В центрі Ужгорода знову лунає музика. Цього разу благодійний концерт організували волонтери. Захід із символічною назвою «Життя понад усе». Кошти збирають на лікування важкохворої Мар'яни Борисей. У неї проблема з дисками, коли рідина з дисків просто витікає і людина відчуває кожен раз біль при різному положенні, чи вона сидить, чи вона ходить. Ми хочемо їй допомогти зібрати кошти. Її операція коштує 7 тисяч євро. Потрібно в місяць укластися, щоб встигнути зібрати саме ці кошти. Сама пані Мар'яна – кондитер. Вона мати двох дітей. Чоловік загинув у автокатастрофі. Вже довгий час у жінки серйозні проблеми з хребтом. Сидіти, ходити – для неї справжнє випробування. Весь час біль та оніміння кінцівок. Потребує цілий цикл операцій. А коштів на це просто немає, каже неймовірно вдячна волонтерам. У мене проблема у шийному і у грудному відділі хребта. У грудному треба робити операцію, видаляти грижу, а у шийному удаляти і ставити імплант, тому що між дисками є жидкість, яка вона в мене не існує. Треба ставити імплант. І щоб по надальшому житті, жити своїм якимось повноцінним життям. Під час заходу гості частували смаколиками, продавали сувеніри, доєдналися до акції і художники. Тут ряд таких етюдів із природи, є натюрморти, є наша сакура ужгородська. Ми хочемо залучитися до такої акції, якщо буде змога, можливо, якісь наші ужгородці що купить роботи, ці гроші підуть на цю благодійну акцію. Всього операція вартує 7 тисяч євро. Силами небайдужих вже вдалося зібрати 150 тисяч гривень. Волонтери вірять, світ не без добрих людей. Пані Мар'яна сподівається, що вже зовсім скоро знову зможе жити звичайним життям.